Дмитрія Івана, випускника такого з бабусею, до музикантів. Ви бабуся, так? Підходьте сюди, для вас сьогодні будуть читати привітання. Ми зараз надаємо мікрофон для привітання. Ну що ж, добрий вечір, шановні випускники, добрий вечір, вчителі, батьки, всі, хто є з цими прекрасними дітьми. В першу чергу, ну, приємно бачити хорошого хлопця Івана з бабусею. Ну, тут ми виконуємо волю його матері, яка, ну, по обставинах не змогла бути зараз тут поряд. Ну, і що, Іван, ти тримаєшся? Молодець. Ну що ж, здоров'я, щастя, зичим щиро, достатку, радості, добра, кохання, добрих друзів, миру на довгі-довгі літа. Хай тоне усмішка в серці, ясного серця, сонце знов і знов, нехай живе в твоєму серці надія, віра і любов. Щоби омріяні вершини тобі корилися завжди, а радість в затишку родини цвіла, мов красені сади. Журби не знай, туги, печалі, не туги, труднощів на мить. На все найкраще, хай надалі тебе Господь благословить. Ці вітальні слова надсилає тобі твоя матуся, і вона передає тобі ті такі невеличкі гостинці, щоб тобі було солодко, приємно. І хочемо... І не можемо не сказати слів подяки цій прекрасній жіночці Галині Михайлівні, яка... Ну, ростила, допомагала. Галина Михайлівна, шановна, не плачте, якщо це сльози радості, хай то все буде, тримайтеся. Ну, ми хотіли сюрпризом. І дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам витримки, сили. І дай Бог вам ще довго-довго прожити і всім того хлопця тримати, бо той хлопець часом треба і на гая давати. Добра вам, миру, достатку. Дякую. Ну, зараз буде ще, дівчата, вам подарують пісеньку, ви потанцюєте якось. То, ну, а що ж, і ще хочу звернутися до вас всіх, знаєте, такого трошки додати гумору до того всього, щоб ви не сумували. Всі бажають вам того, а я ще хочу сказати, чого я вам не бажаю. Най Бог сохранить вас від болю зубного, від черевика тісного, від язика тої жінки, від збільшеної печінки, від мух комарів і всяких махрінів, від кавунів затроєних, від долярів підроблених, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, кого ноги смердять, від тих, що їдять і чмакають, від тих, що багато балакають. Дякую, веселої забави вам. Дякую.
вашим батьків до танця.
Рано.